Для України європейський вибір – це не просто політична дискусія. Україна платить дуже високу ціну зараз за свій цивілізаційний вибір, за вибір європейський. І дуже важливо, що на українському Майдані поруч з прапорами України стояли прапори Євросоюзу. І дуже важливо, що і сьогодні наші хлопці, перебуваючи на передовій, вони відчувають і розуміють, що захищають не тільки Україну, захищають весь вільний світ. І тому я хотів би свої слова більше проорочити питанням безпеки. Бо я переконаний, що в сьогоднішньому глобальному світі і виклики, які стоять перед нами, є глобальні. І в тому числі той виклик, про який я описую, про агресію Російської Федерації. Бо для мене немає жодних сумнівів, що ця агресія має набагато більш глобальний характер, аніж просто агресія проти окремої держави, проти України. Я переконаний, що Україна на сьогодні є дуже важлива, але не остання ціль, яка стоїть перед Путіним. І я переконаний, що Україна сьогодні захищає і весь вільний світ, і в першу чергу своїх сусідів. І я переконаний, що багато з наших сусідів, країни Балтії, Польщі, усвідомлюють і розуміють цю небезпеку. І також хочу зазначити, що ця небезпека є не тільки в прямій мілітарній силі, і не тільки в прямих мілітарних викликах. Гібридна війна, яку сьогодні проводить кремлівська Росія, має дуже багато вимірів. Це вимір енергетичний, вимір економічний, вимір інформаційний, який є, можливо, одним з найбільш важливих інструментів для сьогоднішніх методики російського імперіалізму. І у всіх тих вимірах необхідно давати адекватну відповідь. І цю відповідь ми повинні давати спільно і Європейським Союзом, але також впевнений, що більш ефективний і надійний шлях ми зможемо знаходити і обирати в регіональному співробітництві, де країни, які відчули на собі і знають, що таке російський імперіалізм, можуть розуміти цю глобальну загрозу і можуть шукати на неї найбільш адекватну відповідь. Я хочу вам сказати, що завдяки, власне, регіональному співробітництву Україні вдалося забезпечити енергетичну безпеку, коли ми змогли відмовитись від газу, який йшов з Росії, який використовувався дуже часто як механізм тиску на Україну. Завдяки регіональному співробітництву ми змогли вирішити цілий ряд і економічних питань, коли на українські товари була поставлена заборона їхнього експорту в Росію. І, власне, на регіональному співробітництві ми змогли знайти відповіді на дуже багато викликів, які стали перед Україною в час найвищих і найскладніших випробувань. Тому Україна була і залишається великим прихильником і європейської інтеграції, і це наша стратегія і наша ціль, за яку, як я вже говорив на початку, ми платимо велику ціну. Але разом з тим для України розуміє і відчуває важливість регіонального співробітництва. Україна розуміє, що сама суть і логіка Європейського Союзу – це союз багатьох різноманітностей. І ми знаємо, що регіон Центрально-Східної Європи має величезний ще на сьогодні невикористаний потенціал і в питанні енергетики, і в питанні економіки, і в питанні транзиту. І цей потенціал нам вкрай необхідно спільно реалізовувати, бо він допоможе кожній з наших країн зробити добробут наших громадян вищим і зробити безпеку наших громадян більш надійною.